депутатів, всім доброго дня. На сесії присутні 16 депутатів. Кворум для проведення сесії є 10-ту сесію Буської селищної ради. Вважати відкритим. Шановні депутати, шановні присутні, так співпали дати, що сьогодні виповнилося 95 років нашому односельчанину, нашому землякові Карташу Володимиру Михайловичу. Це людина з такою неоднозначною історією свого життя. Багато жителів нашої громади по-різному відносяться до його заслуг перед державою, перед країною, перед нашим краєм. Але все ж таки ця людина була удостоєна державними нагородами, державними відзнаками. Тому прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про цю людину. Служби у справах дітей Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Звернення від окремого підрозділу ГО «Спіл» та учасників ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянину Скорозієвський ЛМ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Придолюк В.І. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність ведення особистого сільського господарства громадянину Лохаївському М.І. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення громадянину Козяревич М.М. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Мирашчі Г.П. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Пилюві Т.П. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Шпильовому О.В. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства Яніцький О.Є. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства громадянину Оляніцький Д.О. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність доведення особистого сільського господарства Полянецький ДО. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства. Про надання земельної ділянки у власність громадянин Данільченко І.С. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Люберському Є.М. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Люберський І.О. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Кардашу Р.О.
про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства громадянину Паламарчук ОВ. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Кравчук ОВ. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянину Волковій ВО. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства громадянину Ковальчук ТВ. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Моял НГ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Семенюк ВВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Ковальчуку ВІ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Гордійчуку СЛ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Поверзі ІВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Мізюк ЛІ. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Полянецькому СМ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Полянецькому СМ. Про включення до переліку другого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Побузької селищної ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Про включення в перелік першого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Побузької селищної ради, що підлягають передачі в оренду з проведенням аукціону. Шановні депутати, порядок денний зачитаний, в кого які питання, доповнення, зміни. Прошу голосувати. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Прийнято. Переходимо про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Доповість член бюджетної комісії Паршенкова Лілія Миколаєва. Значить, сьогодні на порядку денному зміни до бюджету Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Значить, зокрема, мова йде про, по-перше, значить, це про залишки, які залишилися, перейшли у 2020 року, зокрема, по освітній субвенції і по бюджету, цьому, по місцевому бюджету, залишки з місцевих бюджетів. Значить, що стосується освіти, то пропонується на виділення, значить, це по освітній державній субвенції у сумі 962 282 гривні. Це на освіту. Зокрема, я розшифровую зразу, на Побузький ліцей 400 тисяч виділити на капітанську філію, 150 тисяч, на Пушківську філію 125 тисяч, на Сухоташлицьку філію 125 тисяч, на Люшнювацьку філію 20 тисяч і на інклюзивно-ресурсний центр 142 282 гривні. Далі на, значить, що стосується залишків по місцевому бюджету. Значить, на Побузьку лікарню 300 тисяч, на 880 тисяч на пологове відділення Голованівської лікарні, 55 тисяч на територіальний центр, сюди йде придбання комп'ютерів, програмне забезпечення, печать і так далі.
значить, 50 тисяч на дорожні знаки, на встановлення дорожніх знаків, 15 тисяч для придбання програми на управління, 80 тисяч на меблі, 100 тисяч на ремонт приміщення. Разом це звучить 1 736 800. Тому пропонується, значить, такий проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Керуючись статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також заслухавши та обговоривши інформацію селищного голови В'ячеслава Купринюка щодо внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 21 рік, сесія ради, значить, вирішила внести зміни до рішення селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік, а саме внести зміни до видаткової частини Побузького селищного бюджету за рахунок залучення вільних залишків на суму 1 736 800 із загального фонду бюджету на суму 1 736 тисяч 800. Ну і викласти, значить, це вже оформлення рішення, викласти додаток до даного рішення у новій редакції і внести зміни до видаткової частини селищного бюджету за рахунок перерозподілу коштів. Це ось такий проєкт рішення. Пропонується. Да. Які будуть питання, які будуть там. Депутат 5-го виборчого округу Вінницький Сергій Сергійович. Залишків коштів передбачалося 50 тисяч на хату Супокашинської школи. Вони є, ну дивіться, ми не вносили, було питання як, 400 тисяч залишок Шокоташлицької сільської ради, залишок. 50 тисяч я попросив на філію ліцею Побузької, Побузького ліцею, 350 тисяч я попросив, щоб, як староста просив, щоб залишилися на покриття, ремонт асфальту. Так? Ці кошти залишають. Тобто 50 тисяч обов'язково. Дивіться, харчоблок на Побузький харчоблок, ні, так? Ні. Я зрозуміла. Місцевої. А це державна субвенція, тут про це мова. В першу чергу придбаємо, це в нас духовий шкаф плита для того, щоб готувати їжу для дітей. І так також морозильна камера, холодильник, що саме необхідне, тому що там стан також не в негарному стані, скажімо. Там все вже замовляється. Так. Директор працює, все замовляється. Ще які питання? Освітянський залишок попередніх років там якось розподілений. На який рік? Це за 20-й рік. Це за 20-й рік. Це не попередні роки, це тільки за 20-й. За 19-й, Ірина Петрівна може відповісти. А я за 20-й рік, це 962 282 гривні 76 копійок. Це залишки коштів освітньої субвенції. Ми просимо розподілити між загальноосвітніми навчальними закладами Побузької селищної ради. Побузький ліцей 400 тисяч для придбання обладнання для навчальних кабінетів. Директор вирішує партії стільчики, так, Ірина Петрівна? Капітанська філія 150 тисяч ремонт та придбання обладнання для харчоблоку. Пушківська філія 125 тисяч ремонт та обладнання внутрішнього туалету. Ташлицька філія 125 тисяч гривень ремонт та обладнання для внутрішнього туалету. Люшнівацька філія 20 тисяч гривень, ремонт системи опалення. Також ми просимо 142 тисячі 282 гривні 76 копійок на інклюзивно-ресурсний центр Побузької селищної ради для утримання новоствореної юридичної установи до надходження державної субвенції. Ми
надіслали клопотання в департамент освіти і чекаємо державну субвенцію на цей інклюзивно-ресурсний центр. На сьогоднішній день він у нас вже починає працювати. Ну, ваше клопотання в даний час надане в бухгалтерію, зараз шукають кошти, розписують, щоб... Це теж державна буде субвенція. Я розумію, але ж ви написали клопотання до цього періоду, поки ви не отримали. У мене таке питання, якщо був залишок по 20-му році, як виглядав там розподіл? До нас, наприклад. За 19-й рік? Ну вже, ну в 20-му рік я випрацьовував. Ну в 20-му році була освітня субвенція 162 500. Так, Ірина Петрівна? Не знаю, не володію цифрами. Я володію цифрами. 162 500 освітня субвенція за 19-й рік. Повністю була направлена на Побузький ліцей. Це зрозуміло, дякую. Без філій. Коше, зараз ми просимо на філії. Шановні депутати, кого є питання? Прошу голосувати за проект цього рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Про створення служби у справах дітей Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області інформує начальник служби у справах дітей Заворонія Володимирівна. Шановні присутні, з метою виконання визначення законом повноважень щодо реалізації державної політики в сфері соціального захисту дітей та упорядкування структури виконавчого апарату Побузької селищної ради, пропоную створити службу у справах дітей Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області зі статусом юридичної особи. Затвердити положення про службу у справах дітей Побузької ради Голованівського району Кіровоградської області, затвердити штатний розпис служби у справах дітей Побузької селищної ради, уповноважити начальника служби у справах дітей Побузької селищної ради Забороню Валентину Євгенівну, подати документи для проведення реєстрації служби у справах дітей Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області згідно вимог чинного законодавства. Начальнику відділу головному бухгалтеру відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності передбачити кошти на утримання служби у справах дітей Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Хочу сказати, що, як ви знаєте, що з 3 лютого у нас розпочала працювати відділ служби у справах дітей, а зараз, я думаю, ми так гарно попрацювали, що прошу такий проект рішення, ну, затвердити чи як. Зато ми будемо мати свою, будемо юридичною, ну, як не службою, а особою, да, і у нас буде свій бланк, буде кругла печать, буде штамп. Я думаю, це узгодить кращу нашу роботу. Ну, це перше буде навіть комфортніше для нашого населення, тому так, що час служба у справах дітей вже буде сформована як у Побузькій селищній раді. Тобто, без цього ніяк. У нас є недоліки, так? Ну, скажімо, це не недоліки, проблеми. У нас є проблемні питання, і ця служба повинна бути. Тому я вас всіх прошу підтримати проект цього рішення. Запитання в мене таке. Ми і положення заодно затверджуємо, так? Так, я ж започитала, що затвердити положення. Основні напрямки згідно положення, озвучте, будь ласка, чим займається служба. Ми почнемо з того, що служба підпорядкована головою Побузької селищної ради, а також підзвітна і підконтролюючи виконавчому комітету та сесії Побузької селищної ради. Служба у своїй діяльності керується Конституцією та законами України. Основними завданнями служби є реалізація на території сільської ради, селищної ради державної політики з питань соціального захисту дітей, запобігання дитячої бездоглядності та безпритульності, вчинення і також вчинення дітьми правопорушень. Розроблення і здійснення самостійно або разом з іншими структурними підрозділами селищної ради, підприємствами, установами та організаціями усіх форм власності, громадськими організаціями, заходів щодо захисту прав, свобод і законних інтересів дітей,
Координація зусиль органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій усіх форм власності у вирішенні питань соціального захисту дітей та організації роботи із запобігання дитячої бездоглядності та безпритульності. Який штат вона має бути? Штат у нас є. У нас дві одиниці, які складаються з начальника служби і інспектора. Штат не збільшується. Вони просто були в апараті виконавчого комітету. А зараз вони створюються як окрема юридична особа. Я ж вже пояснила, що 3 лютого ми функціюємо як віді. А зараз ми хочемо, щоб я в черзі не стояла, реєструвала документи і печать шукала. А щоб це все робила сама. Статут і положення. Ні, тільки положення. Тільки положення. Це вимагає законодавство. Вони не мають прав, не можуть бути проти відділу. Їм йти на суд, потрібно брати, якщо буде виконавчому, беруть доручення. А так вони самі будуть здійснювати всі свої повноваження. Наша комісія розглянула положення про службу у справах дітей. Ну, що тут основне положення, основний пункт – це захист інтересів і прав дітей, які опинилися у спортивному життєвому становищі. Все, і ми виносимо на сесію на затвердження. Шановні депутати, когось є питання? Ні. Шановні депутати, прошу голосувати за проект цього рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Звернення відокремленого підрозділу ГО «Спілка учасників ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій». Інформує Володимир Сергійович. Шановні депутати, шановні присутні, до нашого депутата Томашка Григорія Віталійовича, до вас, до депутатського корпусу та до нас, як до селищної ради, надійшло звернення від окремого розділу громадської організації «Спілка учасників ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій». Чи дана спілка Голованського району звертається до вас з проханням невідкладно розглянути на сесії Бабузької селищної ради питання щодо виділення коштів на забезпечення безкоштовними лікарськими засобами для лікування стаціонарних хворих з числа учасників бойових дій, які проживають на території Бабузької селищної ради та населених пунктах, які ввійшли до складу селищної ради, а також виділити кошти на забезпечення безкоштовними лікарськими засобами, які відпускаються за рецептами лікарів для амбулаторного лікування. Розглянувши дане звернення, ми пропонуємо на ваш розгляд, так як немає офіційних розрахунків, немає офіційних цифр, ми пропонуємо зробити це за підписом селищного голови, дорученням, щоб зобов'язати директора КНП «Бабузька селищна лікарня» Данилю Плідію Васильну та головного лікаря КНП «Голованівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Фоменко Марину Петровну надати обґрунтовані розрахунки вартості безкоштовних ліків для лікування стаціонарних хворих з числа учасників бойових дій, які проживають на території Побузької селищної ради, та забезпечення безкоштовними ліками і лікарськими засобами, які відпускаються за рецептами лікарів для амбулаторного лікування. Дані розрахунки необхідні для розгляду питання на сесії селищної ради щодо виділення коштів з місцевого бюджету для фінансування вищевказаних заходів. Тобто в нас будуть офіційні розрахунки, ми будемо розуміти, який перелік лікарських засобів необхідний, яка їхня вартість і яку суму потім виносити на бюджетну комісію, на сесію для подальшого виділення. Його однозначно треба це рішення підтримувати, однозначно треба кошти виділяти, тому що дуже багато у нас учасників АТО і учасників бойових дій проживають на території нашої держави, тому я думаю, це наш обов'язок надати їм цю необхідну допомогу для забезпечення їх нормального функціонування та здоров'я. Дякую. У мене доповнення трошки є. Так як я трохи вивчав це питання, наприклад, якщо ці засоби будуть виділені, вони будуть знаходитися, ну, де стаціонарне лікування, це тобто виділяємо кошти, хто з атовців буде стаціонарно лікуватися в нашому закладі. І так, якщо ці ліки, ці засоби будуть знаходитися в лікарні, вони можуть бути використовуватися для тих, хто, ну, потрапив в лікарню, першочергово з подальшим їх поповненням. Тобто є таке положення. Тобто це не тільки означає, вони лежать про всяк випадок, але використовувати їх можна першочергово. Є питання, прошу підтримати. Треба
визначити, хто буде контролювати ці всі положення, ой, ці надходження і розход цих ліків. Тому що тут трошки є маневр для корупції. Ми зараз рішення не приймаємо. Ми потім у рішенні вже комісія пропише, що відповідального за перелік та збереження і розподілення даних лікарських засобів чи коштів і буде відповідальна там чи комісія, чи директор КНП, чи відповідальна якась буде особа. На сьогоднішній день ми просимо підтримати просто доручення для того, щоб надали нам інформацію і розрахунки. На даний час люди звертаються, наприклад, двоє на то. Чому? Тому що всі розуміють, що зараз пішла реформа децентралізації, всі від'єднались від районів, і зараз ніхто не розуміє, де хто як повинен отримувати свою допомогу. Тобто це звернення є цільовим. Я думаю, що ми всі завдання, звісно, положимо для того, щоб були розрахунки. У нас є директор нашої КНП. Подальше рішенням сесії ми приймемо, які положення повинні бути і хто контролюючий орган буде. Підтримаємо. Шановні депутати, прошу підтримати звернення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. У нас всі старі земельні питання, але я так розумію, що земельна комісія виділила там трьох особ, якими повинні питання розглянути, так? Олена Володимирівна, я прошу вас доповісти, тому що тут 30 питань, а якщо за кожне будемо, то це буде дуже довго. Ну, затвердження технічної документації, ну, підлягають всі, тому що надавалися вони не нами, і людьми були потрачені кошти на виготовлення документації. Всі, майже всі земельні ділянки в межах населених пунктів – це присадибні земельні ділянки та городи. І є одна земельна ділянка, яка розташована за межами населеного пункту. Дозвіл надавався Держгеокадастром, до нас вона прийшла на затвердження. Це за межами села Сухикашлюк. Тому проекти рішень про затвердження проєктів землеустрою пропонуємо прийняти в повному обсязі. А от стосовно рішень про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, у комісії виникли питання в зв'язку з тим, що поки що на даний момент не проведена повністю інвентаризація земельних ділянок, та у зв'язку з тим, що пакет документів був наданий не в повному обсязі, ми вимушені будемо передати ці заяви громадянам для доопрацювання. Тобто в будь-якому випадку, коли громадяни нам принесуть повний пакет документів, і дані заяви будуть переглядатися. Тому зараз ми пропонуємо затвердити такі рішення, як про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою громадянці Скородзієвській Любов Михайлівні. Вона просить земельну ділянку в межах села Липовеньки, вулиця Коваленка, 67, 0,25 гектар і 2 гектара. Це присадибна земельна ділянка та город. Громадянину Козяревичу Михайлу Михайловичу, так само село Липовеньки. Олена Володимирівна, у мене питання. Ну, присадиба 0,25, я розумію, 2 гектара городу. Ми пишемо, вказуємо орієнтовною вартістю згідно законодавства. Але рішення саме проєктом буде встановлюватися розмір. Може бути 0,7, може бути 0,5. Я зрозумів. Тому що я думаю, вже 2 гектари вже собі людей вирощують. Ні. Погодити також проєкт про надання дозволу громадянці Паламарчук Ользі Володимирівні, це в межах села Капітанка город, громадянці Кравчук Ользі Олександрівні, село Сухий Ташлик, присадибна земельна ділянка та город, громадянці Мілії. Номера просто. По номерам можна? Скорзієвська, Козяревич. Номер 4, так?
Паламарчук Ольга Володимирівна. 18. Кравчук Ольга Олександрівна. Волкова Віта Олександрівна. Всі інші заяви поки що повертаються на доопрацювання. А моя? Моя у нас іде затвердження. Це ми просто про надання, Сергій, про надання. Про надання. Шановні депутати, в кого є питання до цих пунктів? Згідно надання, земельні ділянки. На наступну сесію планується розробити положення щодо надання земельних ділянок особисто селянське господарство на території Побиської селищної ради. Цим положенням буде прописано, хто буде мати першочергове право на отримання даної земельних ділянок, буде також прописана бланк заяви і буде прописаний пакет документів, які людям потрібно надати. Тому що виникають питання, коли люди приходять і приносять копія паспорта, копія кода, заява. Все. На даний момент цього недостатньо. Це не повний пакет документів, який дозволяє повернути заяву на доопрацювання. Без графічного зображення. І графічне зображення у нас повинно бути затверджене. Тобто, згідно графічного зображення, яке надає спеціаліст земельних порядник або староста села, з цим викопіюванням звертаються люди до центру надання адміністративних послуг для видачі викопіювання з кадастрової карти за підписом Держгеокадастру. Шановні депутати, своє питання. Шановні депутати, прошу голосувати за проект цього рішення про надання дозволу на розробку проекту. Прошу голосувати. Так, питання. У нас же ж виходить, що ми галочки везде виходить ставимо, так? Ні, зараз будуть зараз за ті пункти. Ну, окремо за затвердження. Так. Вже... А там будете голосувати проти, тому що все ж доопрацювання. Документи не знайшли, які потрібні. Так, правильно пояснюю. Прийшов паспорт, код і... Комісія направила на доопрацювання, повернула заяву. Нічого не писати. Шановні депутати, я питаю. Шановні депутати, прошу голосувати про надання дозволу на розробку проектної документації. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Я затвердження там мав. Затвердження проекту за міністром. Олена Володимирівна, кому не надаєте, прошу голосувати. Відправили на доопрацювання про надання дозволу громадянину Лукаївському Михайлу Івановичу, Гуляніцький Олесі Євгенії, Шостий. Рішення, що не буде, просто на допрацювання. 11-12. Прочитайте, кому не дає. Це не означає, що це не надається. Це доопрацювання. Ставте утрималися. 13. А 13 день прізвища не може. 13 це Данильченко. 14-й Данильченко. І там і 4-й Данильченко. Так, рішення так написано. Дуже на добре. І Ковальчук 21-й.
Ковальчук, Тетяна Володимирівна, це вони просили 2 гектара за межами села Сухий Ташлик. Пояснюю, чому ні. Тому що на даний момент ця земельна ділянка вона не сформована. Вона потребує державної інвентаризації. І вже після проведення інвентаризації і передання актом приймання передачі даної земельної ділянки можна розглядати подальше її використання. На даний момент ця земельна ділянка вона не комунальної власності. Ми не маємо права нею розпоряджатися. Ні. Тоді я вибачаюся, 13-те питання. 13-те за надання дозволу на розробку проєкту землеустрою. Вибачте, я вказала прізвище Данильченко Сергій Григорович. Григорович. Шановні депутати, це не означає, що ці ділянки не надаються. Ще раз повторюю, це документи повернуті до опрацювання. Але так, як ви внесені, ми повинні відреагувати. Тому зачитую про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства громадянину Українському М.І. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства громадянинці Оляніцький О.Є. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства Оляніцький Д.О. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для особистого господарства Данильченку С.Г. Про надання про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства родин Ковальчук Т.В. Ці документи відправлені до опрацювання. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за те, щоб відправити документи на доопрацювання? Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякуємо. Рішення про доопрацювання прийнято. Так. Олена Володимирівна. Остальні городи. Дайте на цифру. Будь ласка, я вам про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Придулюку Володимиру Івановичу. Присадивна земельна ділянка, село Липовенький, вулиця Молодіжна, 0,25 гектар. Громадянину Мирайші Георгію Петровичу для ведення особистого селянського господарства, село Люшневати, вулиця Новосейлів, 15, площею 0,7815 гектар. Про затвердження громадянці Шпилюві та Марі Петрівні для ведення особистого селянського господарства, село Птушкове, вулиця Корнійчука площею 0,55 гектар. Про затвердження громадянину Шпилювому Олегу Володимировичу для ведення особистого селянського господарства село Пушкове, вулиця Корнійчука площею 0,95 гектар. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Данильченку Ігорю Сергійовичу. Присадибна земельна ділянка на території села Капітанка, вулиця Шевченка, 4, площею 0,25 гектар, згідно договору купівлі-продажу.
громадянину Любарському Едгару Михайловичу зручне вати для ведення особистого сільського господарства багаторічні насадження площею 2 гектари. Громадянці Любарській Ірині Олександрівні, село Люшневате, для ведення особистого селянського господарства багаторічні насадження площею 2 гектари. Громадянину Кардашу Руслану Олександровичу, для ведення особистого селянського господарства село Люшневате 2 гектари. Громадянці Моїл Надії Григорівні, село Сухий Ташлик, вулиця Садова, 18, присадибна земельна ділянка та для ведення садівництва площами 0,25 та 0,12. Громадянці Семенюк Вікторії Валентинівні, село Сухий Ташлик, вулиця Садова, 16, присадибна земельна ділянка та для ведення садівництва площами 0,25 та 0,12. Громадянину Ковальчуку Віктору Володимировичу за межами села Сухий Ташлик для ведення особистого селянського господарства площею 0,70 гектар. Громадянину Гордійчуку Сергію Леонідовичу для ведення особистого селянського господарства село Люшневати, вулиця Центральна, площею 0,4869 гектар. Громадянці Коверзі Ірині Вікторівні для ведення особистого селянського господарства село Грузянка, вулиця Липова, площею 0,3408 гектари. Громадянці Мізюк Людмилі Іванівні для ведення особистого селянського господарства село Липняки, вулиця Садова, площею 0,6425 гектар. Громадянину Полянецькому Сергію Миколаєвичу для ведення селянського господарства село Капітанка, вулиця Молодіжна, 11, площею 0,1863 гектара. А також про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Полянецькому Сергію Миколаєвичу. Присадибна земельна ділянка, село Капітанка, вулиця Молодіжна, 11, площею 0,2013 гектара. Шановні депутати, то є питання до проєкту рішення, яке зачитала Олена Олегівна. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішень. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, в кого є питання до... Про включення до переліку другого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Побузької селищної ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, інформує начальник відділу з питань комунальної власності та земельних відносин Рибакович Олена Володимирівна. Даним рішенням пропонується включити до переліку другого типу об'єкти комунального майна територіальної громади Побузької селищної ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Даним рішенням пропонується передати комплекс будівель та споруд в оренду без проведення аукціону. Це частина нежитлових приміщень, що знаходяться на першому поверсі терапевтичного корпусу площею 288,17 квадратних метрів, приміщення поліклініки загальною площею 1230,28 квадратних метрів, а саме частину приміщень, що знаходяться на першому поверсі площею 491,76 квадратних метрів та приміщення, що знаходиться на другому поверсі поліклініки площею 738,52. Частину приміщень інфекційного відділення стоматологія загальною площею 294,83 квадратних метри. Приміщення гаража площею 70,8 квадратних метрів. Частину приміщення кухні загальною площею 144,4 квадратних метри. Частину приміщення пральня морг загальною площею 217,01 квадратних метри. Та приміщення хірургічного корпусу загальною площею 1220,45
0,62 квадратних метри, а саме підвал площею 281,19, частина приміщень першого поверху площею 244,56 та будівля другого поверху площею 694,87 квадратних метрів. Встановити термін оренди за вищевказані приміщення 4 роки 11 місяців з метою використання його закладу охорони здоров'я. І розмір річної орендної плати встановити 1 гривня в рік в зв'язку з тим, що це комунальна установа, яка фінансується за рахунок місцевого бюджету. Шановні депутати, які питання? Питань немає. Дуже дякую. Прошу голосувати. Хто за проект рішення? Хто проти проекту? Хто утримав? Дуже дякую. Про включення до переліку першого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Бабуської залишньої ради, що підлягають передачі в оренду з проведенням аукціону, інформує начальник відділу з питань комунальної власності та земельних відносин, що виконує Олена. Даним проектом пропонується включити до переліку першого типу об'єкт комунального майна територіальної громади, що підлягає передачі в оренду з проведенням аукціону. Передати частину приміщень поліклініки загальною площею 186,69 квадратних метрів, а саме частину приміщень, що знаходяться на першому поверсі поліклініки площею 138,45 квадратних метрів, частина приміщень, що знаходяться на другому поверсі поліклініки загальною площею 48,24 квадратних метрів. Терміном на 1 рік заклади охорони здоров'я. Тобто даним рішенням ми відносимо майно до першого типу. І Голованівська селищна лікарня приймає участь в аукціоні для заключення договору саме на площу цих 186 квадратів. Це для обслуговування первинної ланки. Тобто це дитяче відділення і на даний момент це три кабінети, які займають терапевт. Сімейні лікарні? Так, сімейні лікарні. Сімейні депутати, які питання на проєкті? Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за проєкт цього рішення? Хто утримав? Хто втримав? Дуже дякую, рішення прийняте. Шановні депутати, усі питання в зв'язі розглянуть, в порядку денного розглянуть. Які питання є в кожного? Є. Надавайте, будь ласка. Шановні депутати, до мене звертаються мої виборці з приводу витрат нашого бюджету на закупівлю як канцелярських, так проведення технічного обслуговування і ремонту офісної техніки нашого Селищної ради. Хотілося б прослідкувати цільове це використання цих коштів. Звідки, куди пішли і які? Дивіться, ви як депутат можете надати свій депутатський запит на селищну раду і вам підготують звіт щодо проведення закупівель і яка кількість, наприклад, паперу, бумаги, яка ще залишилася, є не використана. Що стосується ремонту комп'ютерної техніки, так я тільки що зайшла на Прозоро, подивилася, цей договір укладено з 1.02.2021 по 31.12.2021. Тобі ж сума закладена, якщо ламається оргтехніка, їде, ремонтується і з цієї суми частина за ремонт оплачується. Якщо нічого не ламається, ці кошти залишаються. Це на цілий рік. Ні, там є нерічні, там є нерічні. Там по питанню бумаги ви можете звернутися до нас із депутатським запитом про дати звіт про використання коштів оце 49 тисяч 990 гривень.
а скільки закуплено, скільки використано бумаги і так далі. І канцелярські товари. І ось на два. Тільки прохання до депутатів, у вас повинен бути свій фірменний блок, значення який депутат, і у вас повинна бути своя книга вихідної і вхідної документації. Ні, це ми поможемо. Це ми вам допоможемо. Ігор Якович, давайте я відповім просто так словами людям. Так, щоб я мав що сказати. Населення всієї громади ходе за довідками. Як і про шлюб, так і про довідки про смерть. Довідка, виписка, приписка. Те ж саме стосується зараз нас. Рішення сесії. Весь документооборот. Тут ще, якщо розібратися, в першому році, що ми формуємося, ще, напевно, ще цих коштів буде мало. Але запит людей до вас – це вірний. Ми надамо вам відповідь. Ну не знаю, хочете поштучно скільки ручок взяли ні, там? Ну, це вже... Ні, я просто, ми розпишемо це все для того, щоб ви довели до своїх виборців. Ну то ж, оце ремонт обслуговування, це не є розвивання, це є по договору обслуговування на рік. Ви заходите на тендер і там прописано, з якого по яку дату заключено. Є на місяць, а є на рік. А там ще є питання, канцелярські вироби в розмірі 20 штук, що таке в контексті канцелярських виробів, що таке одна штука, що це? 20 штук на 50 тисяч. Ну, цього я не можу вам дати відповідь, буде бухгалтера, тому то і виникають такі питання, бо не повна інформація. Добавки, трохи, так. Просто в людей виникло це дуже резонансно. Якщо написано паперу стільки, то підрахувавши це, виходить 2 кубічних метри. Да, це, де вони зберігаються? Це повний мікроавтобус. Я вам кажу, дайте депутатський запит. Можливо, воно купляється періодично. Воно періодично. Я розумію, це допорогові закупівлі до 50 тисяч. Ну це щоб уникнути тендеру. А можливо, може тендер треба провести, щоб дешевше знайти. Це хтось просто сам визначив, у якого підприємця це буде. Мов ми закупляти. Я розумію. Так, можна купити бумагу у Львові, там на 10 рублів дешевше. Ну її доставити сюди, вийде на 310. Тепер я не згоден з вами. Річ у тому, що якщо ми надаємо чи нам надають послуги, то краще це робити тут на місці. Де той підприємець і поставляє відповідні ці ж необхідні нам чи папір, чи ще щось, і він тут сплачує податки. Так. А ми, наприклад, з Кропивницького замовляємо там чи з Голованівська, де це треба тримати солідарність під нашими підприємцями, і щоб це було дійсно. Вони 49, добре, що вони раніше було 1,999, коли до 200 тисяч було. Ну це, розумієте, вже виникає недовіра людей. Один той самий підприємець ремонтує, один той самий підприємець постачає там якісь послуги друкарські, що це за послуги друкарські на 50 тисяч і так далі. Будь ласка, щоб це було близько. Уток, то ви не забувайте, ніяких уток не дасть. А де вдох, то беруть зараз. Не, не вбирав тіло. Тому що воно повинно бути це все. Та ще не у всіх підприємців ліцензії є на продажу державним установам, почніть з села. Да. От я про це починаю, що треба працювати, щоб нас податки працювали на нас. Абсолютно. Можна уточнення зробити? От ви кажете, на території Побузької громади звертатися до підприємців. Звернулись до підприємця із Петром Андрійовичем. Що нам відповів? Я не працюю через касовий апарат, я не буду називати, тому що ну, це ж особисті такі дані. Я не працюю зараз через касовий апарат, через тендер я не працюю. Тому ми змушені були звернутися в Голованівськ. Це ви повинні працювати вперше, це детінізація. Дивіться, так. Розумієте. От я чому цю заяву зробив, щоб і підприємці наші почули? Так. Також, що як воно, що працюється. Голованів здає цілий пакет документів, готових уже виставити договір, рахунки, накладні, все. До наших звернулись, ми не працюємо через... Ну от я вам скажу, нам всім в приклад і приклад остальних підприємців. У нас Сергій Діденко і Миколай Петрович Якубовський мають всі ліцензії і працюють ремонт на благо нашої громади і сплачують вовремя всі податки. Так що з них нехай беруть приклад. І тоді всі договори з ким будуть заключатися на вашу. Що Сергій Батькович не брав участь в тендері на харчування? Ремонт дома нема коли. Але ж ваш. Да. Ну, перший рік ми не можемо обхватити
все, тому ви розумієте. Щодо тендера, наприклад, по хлібу, брав наш підприємець і не надав, один, єдиний був, йому були всі надані шанси виграти. Ну тут уже... Він один був, і він не надав пакет документів, тому тендер відмінений і оголошений знову. Діти без хліба? Ні, діти з хлібом, просто... тільки проблеми в Людмили Борисівни. Тендер буде про тендер відмінений. Для того, щоб ну, цю процедуру розумієте. Людина підготовиться, підготовиться, він зайде, буде працювати. Да, шановні депутати, в кого ще є які питання? Я пройшло 4 місяці і пушку, і там, де робота немає кошти. Хоча приміщення прилоковано. Обіцяли, буде діловод, робота немає. Люди з пушкою забрали їх не туди. Що для цього потрібно? Наказати стаж. Ні. Причому стаж працює робота. При цьому будь-які лише. Як це вирішити питання? Давайте, якщо не може як староста, давайте, якщо староста не може вирішити, давайте ми депутатський корпус. Ну, треба вийти ти з панов. Вже не можна піти. Не розумієте. Ваша посадіта два рази в тиждень. Та ні разу не була, ні скільки. Вона повинна їздити два рази в тиждень. Діловод. Діловод повинен бути сила. За діловода Пушково? Да. Люди вона ж тільки призначена вже недавно. Кабінет готовий у школі. І з всім необхідним обладнанням. Ну, діловода нема. Ну, то, що словами, це дуже добре. Прошу ваш депутатський запит, щоб ми в цьому розібралися. Я знаю, що у вас готовий кабінет, що ви до цього старалися. Зразу. Я знаю, що вони можуть їздити. Там справа більше. Чим добиратися? Якщо ви писали заяву, він казав, що буде працювати. Треба обдумати, так? Ну, хто писав заяви, тоді всі казали, що ми будемо. Так, хто розумієте, виходить, що нас їх обдурили, тих людей, які купили. Автобус іде ближче до вашої моєї машини. Автобус іде шкільний. Туди і назад. Але не хочуть їхати, бояться. Якщо вони когось бояться, хай скажуть, що вони бояться. Або не хотять. Ні, ну я не боюся, там знаю, що я там чаще. Ви, у вас сільські люди більше знають, чим старості діло. Це питання має? Вирішимо це питання, давайте викличемо за стіл і нехай обґрунтовано сформулюють. Ще раз таке повториться, я думаю, що звільняємо без всяких питань. Вже не треба до ніяких рішень сесії, ми просто моїм підписом вільними. Та звільняти це теж не гарно, треба поставити. Ну чекайте, але одна людина не може, якщо я маю до одна людина не може робити, що хоче, коли її чекають там 1300 людей, які мають якийсь ряд питань своїх. Ні, ну повинен бути розроблений графік. Графік він робив, і людей поперед, і чекав. Що він її... Нема чим їхати, або говорити так. Голова надасть машину. Наче як в огні чи жовних тяг, як староста в свадьбі, виходить. Знайшла жінка на роботу, йдіть робі. Моя дружина пішла і запитає, вона нікого не каже, куди їхати. Це не конфлікт. Ну, в неї це якраз конфлікт трохи. Це не конфлікт. В неї трохи друга ситуація. Не відповідає нічого. Так. Ні, просто не подивитися. Шановні депутати, слухайте, які питання. З цим питанням я розберуся. Не знаю. Ще в кого які будуть питання? Шановні депутати, сесію, 10-ту сесію Побузької селищної ради вважати закритою.